Житомирський ФК «Полісся» переходить на спонсорське фінансування. Тепер на комунальне підприємство з міського бюджету кошти виділяти не будуть. Натомість уже знайшли, куди їх спрямовувати. Ми кожен рік виділяли кошти з міського бюджету на підтримку комунального підприємства, нашого спортивного клубу. Наразі він знаходиться фактично на першому місці. І всі шанси вийти в прем'єр-лігу. І по домовленості, яка в нас була зі спонсором, вже в цьому році він мав перейти фактично на кошти, спонсорські кошти. Але війна трошки затягнулася, але вже з наступного року ми не плануємо виділяти кошти з міського бюджету на підтримку, на фінансову підтримку клубу. А ці кошти частину ми вже в бюджеті на 23-й рік проголосували на збільшення фінансування дитячого саме спорту. Тим часом у Житомира з'явиться ще одне місто-друг. Мова йде про невеликий Равич, що у Польщі, яке із першого дня повномасштабного вторгнення підтримує Житомир. Про встановлення партнерських стосунків із цим маленьким містечком сьогодні також проголосували на виконкомі. Відносно маленьке місто Равич кинулося на допомогу Житомирській територіальній громаді. І ми підрахували, що близько 40 тонн гуманітарної допомоги було з 24 лютого доставлено до Житомира. І сьогодні до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення партнерських стосунків з гміною Равич. Це не місто побратими, але це місто завжди буде там другом і партнером міста Житомира. Також у Житомирі очікують поставку 20 естонських автобусів. Про це стало відомо днями після зустрічі чиновників з України із мером Таліна. Там домовилися, що допомога буде на безоплатній основі. Тим часом у місті вирішують, як використовувати їх максимально ефективно. Тож подумають над тим, щоб пустити їх за маршрутом тролейбусів та трамваїв. Останні не курсують по місту уже понад 2 місяці. Солодощі, листи, теплі рукавички та шкарпетки. Усе це днями поїде на передову від дітей Житомирщини. Особливо шкарпеткам усі будуть дуже раді, зізнається військовий. Зараз це дуже актуальне питання, бо в такі морози, щоб наші хлопці не мерзнули, мали змінні шкарпеточки, як кажуть. Якщо тепло в ноги, значить тепло організму. Збирали посилку вихованці позашкільних закладів з усієї області. І це далеко не перша акція Житомирського обласного центру дитячої та юнацької творчості. В кожній коробці, яка представили дітки, з теплом зібрані всі речі, які, сподіваємося, зігріють і воїнів там на передовій. І це вже не вперше наша така передача. Ця акція «Крила захисту» триває ще починаючи з 2014 року. А ще зазначають, не остання. Посилки для бійців тут стараються робити кожні 2 тижні. Наступного разу хочуть передати окопні свічки. Бійці 95-ки кажуть, особливо приємно отримувати такі подарунки саме від дітей. Цей момент є дуже важливий для військовослужбовців, які знаходяться на передовій, тому що воно не тільки зігріває їх теплом і ласкою тих листівок навіть. Це зігріває думку, що завжди за них пам'ятають, за них переживають, а особливо діти. Це наше покоління, це наше майбутнє, за яке ми стоїмо, за яке ми боремося. Цікавим захід зробили і для дітей. Свято відбулося у формі квесту. Діти, виконуючи завдання, шукали кролика, який десь заховався. А на завершення заходу діти зустріли святого Миколая, згадали йому бажання, отримали свої солодкі подарунки, таки знайшли кролика і передали військовим на передову пакунки, заховані у кочугурах снігу. А поки ж на наступний новий рік тут загадали бажання і дорослі. Так, ми сьогодні намагалися поєднати 2 заходи, щоб і туди на передову пішло тепло оцього такого нашого гармидеру, нашого шуму, наших урочистостей святкових. І я дуже сподіваюся на те, що закінчиться війна. І ті, хто отримував наші подарунки, вони будуть з нами тут також зустрічати. І якщо сьогодні з нами бійці 95-ї, то на наступний новий рік сподіваємося, що нас буде повно за військових. А вже до кінця тижня посилка від дітей зігріватиме бійців на передовій. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Родина оглядає свій щойно отриманий пакунок тепла. У серпні Олена та Олександр Лейні разом з трьома дітками та мамою приїхали із Бахмутського району до Житомира. Ми приїхали з Бахмутського району села Зроздолівки. Зараз у нас там вже немає нічого живого. Речі брали тільки дітям. Дітям брали речі, а собі брали то, що на нас, і змінну одяг. Все. Ми от місяці два, мабуть, шукали ці всі ковдри, подушки. В нас на даний момент 250 домів, які в селі, що, до яких живуть люди, гарні, красиві дома, 203 хати розрушені. Немає. Ну, це якби 90% вже немає села. Впродовж 4 місяців родина проживала у Львові. Згодом отримали запрошення на роботу у Житомирі, тож сюди і переїхали. Зізнаються, тут їм дуже допомогли та продовжують підтримувати. І нам трошки допомагають з продуктами. Це єдине, що постійно потрібно, бо все-таки багато дітей, треба всіх годувати. Іграшок багато нам ЦНА підають, і я завжди приходжу, мене там вже знають в обличчя і по фамілії, і дзвонять, кажуть, Олена, прийди, привезли там чи суміш молочну, чи щось, так що дуже допомагають. Родина Лейні перші отримали пакунок тепла. Та роздати таких планують 115. Проєкт відбувається за підтримки ЮНІСЕФ. Ці пакунки потраплять до сімей, які того потребують. А саме, це сім'ї переміщених наших українців, які переїхали з інших областей України в Житомирську область. Також це сім'ї багатодітні, це родини опікунів та піклувальників та інших, які того потребують. До пакунку входять по дві ковдри, подушки, пледи, рушники та комплекти постільної білизни. Ідея створення такої допомоги, зізнаються організатори, виникла під час спілкування з людьми та виявлення їхніх потреб. До мене підійшла сім'я ВПО, там було 5 сімей ВПО, яким передавалися пакунки від ЮНІСЕФа, вони схожого гатунку. І оця мамочка, вона сказала, що каже, дійсно, ми думали просто, як нам купити і де нам його, ну, тому що ми сюди переміщені. І нам елементарно просто не вистачає ковдр. А всі ви розумієте, що зараз така ситуація, що треба постійно знаходитися в теплі. Цікавим намагались організатори зробити ці пакунки і для дітей, обравши речі із привабливими для малечі малюнками. Сьогодні вони відправились майже в 10 громад області. Пакунки тепла в загальній кількості 115, а сьогодні поїдуть в такі територіальні громади. Це Ємільчинська, Олевська, Овруцька, Радомишльська, Малинська та Житомирська міська територіальна громада. Благодійники кажуть, це лише перший такий виїзд. Надалі будуть продовжувати, адже задовольнити потреби усіх не можуть. Та навіть отримуючи, бодай, таку допомогу, люди, котрі втратили усе, залишаються вдячними та вірять, незабаром зможуть повернутися додому. Це рідний край, це своя земля, це наші люди, і хочемо зустрітися, знайомими з усіма. А так не знаю, Господи, чи получиться. Ну, віримо, що все буде, що ми вернемося, живі, здорові, і що це буде наша земля, все буде наша, да, наша Україна. А ви живі, здорові. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте триматися. Тому ми віримо в те, що ми повернемося і все зробимо. Все буде Україна і перемога за нами. Вдячний за допомогу і маленький Кирило. І скажи дякую. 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 Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Анна уже здала кров. Вона піде на допомогу онкохворим дітям Житомирської обласної дитячої лікарні. Дівчина каже, про акцію дізналася із соцмереж, тож прихопила із собою і подарунки. Взагалі просто планувала прийти здати кров, так як з початку повномасштабної війни вже декілька разів приходила з періодичністю в 2 місяці, так як це дозволено. І планувала саме в цей день прийти. І з'явилося повідомлення в мережі Facebook щодо того, що буде проводитися акція. Купила подарунки дітям, принесла. А розмальовки олівці, фломастери.
Тут же до лікаря-терапевта своєї черги чекає Дмитро. Хлопець каже, про те, щоб стати донором, думав давно. Та сьогоднішня акція прискорила похід у центр крові. Ця акція мене підштовхнула взагалі прийти і здавати кров. Організатори розповідають, ця акція традиційна. І минулоріч Житомир зібрав найбільше крові серед інших регіонів країни. А ще цей захід – спосіб привернути увагу людей до того, що кров та її компоненти потрібні постійно. Якщо говорити про такі як кількісні результати, минулого року ми найбільше зібрали з України. У нас було 85 донорів цього року. Ми, на жаль, не зможемо догнати того результату, але ми сподіваємося, що люди будуть приходити в інший день і здавати кров на регулярній основі. Саме для такого ми проводимо всі подібні акції, щоб люди ставали постійними, безкоштовними донорами і долучалися до донорського руху. Є постійна потреба. Якщо ми будемо говорити про статистику, то в Україні десь втричі менше донорів, ніж потрібно для необхідного мінімуму. Уже кілька років поспіль здає кров і Вікторія. Жінка каже, здебільшого кров ще до початку повномасштабної війни здавала для житомирських шпиталів, аби допомогти військовим. Сьогодні ж вирішила допомогти дітям. Планувала прийти 23-го, але вирішила, трошечки мені сьогодні більш-менш зручніше з роботою, і вирішила сьогодні долучитися до цієї акції. Чому саме сьогодні, бо дізналася, що ця акція присвячена саме дітям. За фахом педагог, працюю багато років з дітьми і розумію, як потрібно, як важливо і потрібно підтримувати здоров'я наших дітей також. Друзі, знайомі теж долучаються до цієї акції, і ось має під'їхати теж ще моя подруга. Станом на 11 ранку у центрі крові на здачу зареєструвалося понад 20 людей. Медики ж кажуть, аби запасів було вдосталь, лишень у день має приходити півсотні донорів. Ми виїжджаємо в об'єднані територіальні громади нашої області, і вже на сьогодні ми таких виїздів зробили 53. І ось 50% від донорів, які були прийняті за 11 місяців, ми прийняли на виїзді. Це та форма, яка на наступний рік у нас визначена як перспективна, тому що таким чином всі жителі області приймають участь в донорстві. Тому на сьогодні у нас дефіциту як такого немає. Але бажано б, щоб прийшло більше людей з другою негативною групою. На тих, хто сьогодні здав кров для дітей, теж чекають подарунки, розповідають організатори. Для тих донорів, хто сьогодні прийшли, ми маємо 10 сертифікатів на каву для двох і один павербанк від наших партнерів. Також вони всі заповнювали такі бланки маленькі, ми їх потім шапки Діда Мороза будемо вже витягувати після того, як сьогодні забір крові завершиться. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З перших днів війни депутат Новоград-Волинської міської ради від фракції «Слуга народу» Андрій Сухих змінив депутатський мандат на військовий квиток та став на захист батьківщини. Зізнається, до повномасштабного вторгнення готувався заздалегідь. Було певне перечуття, що щось та й буде. Певним чином так я готувався, тому що ще осінню минулого року пройшов військові збори у ТРО Збройних сил України, в нашому місцевому батальйоні. Ну і отримав певні навички, які потім вже мені знадобилися вже в цьому році. Саме через свою службу цей рік для депутата пройшов не в сесійній залі. Однак, коли міг вирватися на декілька днів, встигав підтримувати важливі рішення для міста та громади. В один із таких днів нам і вдалося зустрітися з ним. Ми досить велику суму коштів із міського бюджету виділили на підтримку Збройних сил України. Лише в нашому місті знаходиться 4 військові частини, ну, плюс ще батальйон ТРО. І від себе, як депутат, ну, я сприяв тому, щоб достатній кількості на потреби адекватно реагували і надавали фінансування згідно тих запитів. Окремо Андрій Сухих передавав допомогу і від себе. А в той час, як чоловік перебував не в місті, його фракційні колеги тримали політичний фронт. Валентина Тростенюк, згадуючи перші місяці роботи в умовах повномасштабного вторгнення, не може стримати сліз. Згадує, першим ділом почали разом зі швейним виробництвом виготовляти речі для військових. І ми почали шити різні розгрузки, аптечки, сумки для рожків. Тобто люди навіть спочатку це все вийшли на благодійній основі, навіть ну такий був просто клич. Люди наші поприходили навіть більше, ніж ми очікували. І люди почали займатися роботою. Ми почали шити.
Цілий місяць ми шили для ЗСУ. Такими мінімальними, як каже депутатка, речами забезпечували близько 5 батальйонів, котрі утворилися в Звягилі. Та перші кроки до матеріального забезпечення військових, а саме бійців територіальної оборони, фракція робила ще до початку повномасштабного вторгнення. Наша фракція ініціювала позачергову сесію, щоб виділити кошти для підтримки територіальної оборони нашого міста, так як в нас тут дислокується батальйон територіальної оборони. Ми тоді ініціювали цю сесію, ми тоді дійсно зібрали всіх депутатів і прийняли рішення виділити там першу фінансову допомогу для підтримки нашої територіальної оборони. Наступним викликом, згадують депутати, стала хвиля переселенців. Тоді, зізнаються, об'єдналась уся громада. Почала йти різна гуманітарна допомога, неї потрібно було якось там розподіляти, тобто залучалися працівники виконавчих органів, і всі разом фокусувалися, все роздавалося цим переселенцям. Також облаштовані було пункти тимчасового прихистку у нас на території нашої громади є, різні місця, де людям, щоб надалася якась перша необхідна допомога. Зокрема, депутат нашої фракції особисто там надавав своє помешкання, в нього є, він надавав переселенцям. Люди з Києва пересиджували цей період, коли в Києві тоді таке відбувалося. Та вже зараз «Слуги народу» Новоград-Волинської міської ради працюють із новими завданнями – забезпечення населення електроенергією. Ворог нищить енергосистему України. І Звягиль, зокрема, також страждає від відключень. Тому Валентина Тростинюк ініціювала рішення, яке допоможе мешканцям. Зараз це рішення проходить по комісіях, щоб було співфінансування ОСББ, як компенсувати ОСББ вартість генератору в разі, якщо вони хочуть закупити, тому що дійсно ті пункти незламності, які в нас є, я вважаю, що їх буде недостатньо, якщо це буде більше доби відключено світло, тому ініціювала це рішення, щоб якось ОСББ спонукати до того, щоб вони закупили, щоб ці мешканці будинків розуміли, що це необхідно, тому що в самий нескладний момент, щоб люди могли прийти зарядити гаджети, комусь інгалятори, чайника якось, тому що маленькі дітки, щоб люди знали, що в них є ця можливість, ми як влада повинні створювати ці можливості для наших жителів. Розглядатимуть це рішення на найближчій сесії, яка пройде 22 грудня. Загалом, зазначають депутати, із основними викликами, що спричинила війна, впорались досить вдало та оперативно. І наразі готуються до усіх можливих сценаріїв.